Три об'єкти культурної спадщини Одеси доповнили список ще однієї президентської програми «Велика реставрація». Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міністр культури України Олександр Ткаченко. Йдеться про ремонтно-реставраційні роботи на будівлі пам'яті «Нова біржа» Одеської обласної філармонії. Проведення ремонтно-реставраційних робіт будівлі пам'ятки «Палац Потоцьких» Одеський художній музей, а також ремонтно-реставраційні роботи будівлі пам'ятки «Палац Абази» Одеський музей західного і східного мистецтва. Оскільки програма передбачає фінансування також із боку місцевої влади, обладміністрація вже запустила механізм формування відповідних документів для підготовки тендерів. В рамках програми «Велика реставрація» у 2021 році на сьогоднішній день об'явлений тендер на нашу філармонію. Об'явлений тендер на першочергові протиаварійні роботи. Сподіваємося, що він пройде вдало і на слідуючій неділі вже будуть якісь результати. Ми будемо окремо тоді зможемо вам доповісти про ці питання. Проект художнього музею зараз знаходиться на експертизі. І другий том цього проекту знаходиться на узгодженні Міністерства культури. Теж, коли отримаємо всі дозвільні документи, проведемо тендери і почнемо працювати.